Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про те, як мене надули на Аліекспрес. О, ну взагалі-то для перших глядачів, хто перший раз зайшов на мій канал не про це, а про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, найдешевше опалення на сьогоднішній день і ефективне, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, вітрогенератор, що там в мене ще? А, сонячний колектор повітряний для опалення будинку. Все це є в опису під відео. Заходьте, дивіться, там все, кому що подобається. Посилання на плейлисти в опису є. О, замовив я цю пилочку. Що це за пилочка? Це така одноручна пилка з акумулятором. Знизу вставляється вона така в одну руку. Тут така шинка маленька, коротенька, така там 10-15 сантиметрів. Близько. І мені вона чим сподобалася, що у тебе завжди вільна рука одна. Тобто однією рукою можна вилазити на дерево, там держатися за якусь гіляку, от, вилізти, а другою свободно собі пилять вільно. Ну, тобто одна рука завжди вільна, вона важить близько кілограма, там її на пояс повішав, якщо вилазить чи злазить. І вона тобі там взагалі не мішає. Ну, я ж кажу, щось 1200 грам чи 1300 грам щось з акумулятором навіть. Чому я її захотів закажу? Ну я її все одно закажу, тільки вже не в них. О, замовив я її в цього продавця, ну все ж там почитав відзиви, але слабо я почитав, мабуть, відзиви, бо потім я їх став читати, поняв, що я їх не дочитав. О, і мені там сразу підозри в мене закралися, чому продавець вислав двома посилками це все. Ну я подумав, що вона типу важка. І там він її розділив пополам, там, наприклад, два акумулятора в одній посилці, сама пилка в другій посилці. Бо воно так наче дешевше, залежить сильно ціна пересилки від об'єму і ваги самої посилки. Але прийшов мені просто отакий ципок в одній посилці. Одна посилка – це просто отакий ципок, бачите? Просто все, більше нічого нема, просто ципочок в одній посилці. Хіба цей ципок так багато важить, що його не можна було кинути до посилку з пилкою, ну що ж він тут важить? Це навіть не до бензопилки, це може 50 грам важить цей ципок, може і 100 грам тут немає. От, ну я зразу дивлюся, дві посилки пішло, о, там відслідковування цього грузу, як він там іде, все це можна відслідковувати, і буквально через два дня вже там пише, одна посилка пішла, а друга повернута продавцю, відправнику, з китайської митниці. З китайської ще митниці повернута. Чого вона відправила? Ну я не знаю, що я не поняв, що там іде в тих посилках, що в одній, що в другій. Я думав, може пилка йде, акумулятор не йде, чи як він там. Ну чекаю. За два тижні буквально прийшов цей ципок, приходить смс-ками, я поїхав на пошту, забрав цей ципок, і вона ж мені виносить цей конверт, я кажу, такий, очі такі. А що це таке? Це все, кажу. Так, да, це все. Вона ще раз пішла, подивилась. Так, да, це все. Я думаю, нічого собі пилочка. Щось дуже маленька. Приїхав додому, розпакувався на камеру, як положено, там один ципок. Ну, я зразу йому ж пишу. Де пилка? Де пилка? Ципок я отримав. Де пилка? А він же то починає, як вони зазвичай. О, I'm sorry, my friend. Пилку повернули, китайська митниця, соображені безпеки. Думаю, яка безпека? Яка безпека? А це тільки зараз до мене наче стало доходити, що її повернули, мабуть, із-за того, що він дуже погано її запакував. Або там просто був якийсь кульочок чи пупирка, там ні картона не було, нічого. Вони там, напевно, подивились на митниці, що воно таке торчить, той шина та торчить, чи воно поб'ється, чи воно поламається, чи воно загубиться, там розтіряються ті запчасті, бо воно в кульочку тільки. Ну я так думаю, я не знаю. Ну мені здається, ну чому вони її ще вертали? Хто в яких, може у вас які є ці зображення, чому її повернули на митниці, то пишіть. Я не знаю, чому її повернули. Мені здається, що із-за поганого пакування. Неякісно. Зекономив на пакунку. На пакуванні зекономив. О, і він же ж мені пише, замовте ще раз, пилку ми вам вишлемо її ще раз. О, тільки замовляйте так, щоб вже не платити гроші. Я шукав, як це зробити, щоб так не платить гроші і замовить пилку. Я не знаю, як це. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. Бо я це не знайшов на Аліекспрес, як зробити замовлення, заказ без сплати грошей, коштів. Я не знаю, як це зробити. Він мені пояснював це, пояснював. Коротше, я кажу, не знаю. Ну, тоді пише мені, відкривайте спір, ми вам повернемо $52.
От, і знову там закажете, чи що ви, я, ну, добре, тоді я, хай вертайте 52 долари, я за неї 52 долари заплатив повністю і хотів, щоб мені вернули. Ну, а що мені цей ципок? Тим більше, якщо я другий раз буду заказувати, я йому пишу, що вже мені ципок не треба висилати, вже в мене є, висилай мені тільки саму пилку без ципка, щоб тобі було там дешевше, наче в мене два ципка не було, щоб ти не був в накладі. О, Аліекспрес роздивлявся цей спір буквально дуже швидко, щось 2-3 дні, я вже дивлюся, прийшли гроші. Але прийшло не 52 долари, а тільки 40 доларів. 40 доларів я зразу і не поняв, як це так. Він мені обіцяв 52, писав, прийшло, я йому пишу, де ще 12 доларів, чому 40 тільки прийшло? Ми помилилися там, насправді треба було, ми хотіли сказати, що це типа 40 доларів вам. Ну як можна помилитися, спутати 40 і 52 долара написати? От як це можна помилитися? Я мені скажу, от до речі, щоб ніхто не думав, що я там, ну, зараз я покажу свою переписку. Зараз я покажу свою переписку. Зараз я знайду її, щоб не тратити. Ось, знайшов я це повідомлення, ось я вам покажу, синім це те, що я пишу, ось ось мій значок, а білим це те, що він мені пише, ось ось, бачите, ну оця ж алфабейта. If you like to refund, тобто якщо ви хочете повернути гроші, you can open dispute, відкривайте спір і вивертайте 52 долари, ви бачите цю цифру, 52 долари написано. Написано 52, не 40, не 42, а 52. Як можна було помилитися в двох цифрах навіть? Не в одній, а в двома цифрами помилитися. Я вважаю, це брехня сама справжня, настояща брехня. О, ну він мені пише, що ми ж вирахували, чому вийшло 40 доларів. Вони з мене вирахували за ципок, за доставку ципка і за доставку пилки. Я згіден за ципок і доставку ципка, бо я його отримав, хоча він мені не потрібний зараз. Я не знаю навіть, чи він підійде на ту пилку, яку я буду слідуючу заказувати, вже в якихось нормальних продавців. О, добре, пилка і чи цей ципок і доставка. Але чому з мене вирухували майже 10 баксів за доставку пилки? Бо за доставку пилки там окрема була цифра, там досить непогана цифра була, там щось 400 з лишнім гривень було. Чи близько 400, от не пам'ятаю вже. Щось таке, чи трохи менше, чи... Ну, досить непогана сума, забув, бо вона велика, важкенька, там все таке, вони вважають, там оці всі доставочники, ці служби, як вони там рахують. Мене вирухало, я пишу, де справедливість, чому з мене вирухували за доставку пилки, якщо я не отримав саму пилку? Як це так? Як це так? Чому Аліекспрес не втратив, чому продавець не втратив, не остався, чого стався в убитках покупець, тобто я завжди думав, що Аліекспрес за покупця, відстоює права покупця, завжди на стороні покупця, але отут отак поступить, якось оскаржити рішення Аліекспрес, я не можу, я там не знайшов якоїсь зворотньої зв'язку з Аліекспрес, там начебто такого немає, щоб десь оскаржити це. Він його виніс і все, його нема. Ну як, що, де, я не знаю, як там його скаржити можна, чи ще раз. Мені здається, такої функції нема. Але ж з продавцем я ще переписувався і досить довго переписувався. Він мені предлагав там якусь скидку, каже, давайте заказуйте ще раз, ми вам купон дамо на долар. На долар дадуть. Я кажу, так дайте вже на 12 доларів, щоб я міг знову замовити цю саму пилку, вишліть мені її вже без цепка. Ну, щоб я нічого не втрачав. Без ципка висилайте. Ні, ми вам на 10 це багато доларів. Вам купон. На долар це все, що ми можемо зробити. Коротше, ми так переписувались, переписувались. І під кінець вже він перестав мені відповідати взагалі. Там вже просто пише, я пишу, а мені вже пише там, на жаль, це повідомлення, не можна відіслати цьому продавцю. Щось таке. Коротше, він вже вимкнув цю переписку. От, от така ось справедливість. Тобто, було в мене відео, до речі, як не попастися на Аліекспрес, от, на недобросовісного продавця, і я ж і попався на нього, бо я погано, мало прочитав оцих отзивів, коментарів. Треба було не тільки під товаром, не тільки під товаром прочитати ці отзиви, а ще й зайти в його магазин, там є кнопка «Перейти в магазин», о, зайти в нього ще,
І ще там отзыви прочитати про всі остальні продукти і товари, що він висилає. Потім, як я їх перечитав, витратив на це немало часу, але перечитав, я зрозумів, що я зря в нього замовив, бо там дуже багато скарг і на погану упаковку, не те присилає, побитий інструмент. Ну, погана упаковка, звісно, буде побитий інструмент. Або висилає оці пилки, там пишеться два акумуляторами. Комплект вибираєш там, можна з одним, можна з двома. Ну, вибираєш з двома, він присилає з одним акумулятором. А за другий потім починає вертати гроші. Ну, це ж теж, я так подумав, це зараз, думаю, зараз дійшло до мене. Хто, може, один там з п'яти захоче відкрити цей спір, щоб він вернув гроші за другий акумулятор і все таке. А остальні просто махнуть рукою, та ну його пользуватися можна ж і з одним акумулятором пилку. Ну і все. А йому останеться акумулятор, а гроші взяв як за два акумулятори. Ну я вважаю, що це так воно й було розраховано. О, тобто, отак от вони обідали мене з цим продавцем. О, я ж кажу, вийшло так, що ніхто не в накладі, ні митниця Китаю, ні Аліекспрес, ніхто не втратив, ні навіть продавець, ніхто не втратив. Втратив покупець. О, і тепер я, що я за 40 до 40 доларів, я вже таку пилку не куплю. О, так що, я ж кажу, будьте обережні, дивіться гарно, що ви купуєте, читайте оці отзиви всі повністю. І це, мабуть, найосновніше. Читайте побільше отзиви. Там все, я думаю, проясниться. Якщо ви потратите на це час, то потім ви зекономите гроші і нерви багато. Так що лучше потратити зразу час на читання отзивів не тільки під товаром, а й в магазині. В його перейти в магазин і почитати всі отзиви про всі його товари. О, ну от такий у мене опит негарний, але це не значить, що я вже не буду заказувати на Аліекспрес, я буду і далі заказувати, ну так получилося, ну що ти зробиш, так получилося. Але все одно буду заказувати, бо там і дешевше, і є, бува таке, що навіть в Україні такого і немає, але є такий вже в мене негативний досвід, є вже такий досвід, і я вирішив з ним з вами поділитися, щоб може і ви там десь не попалися на таку, але... Мені здається, 100% гарантії не попастися нема ніколи. Завжди Аліекспрес, заказування на Аліекспрес, це є ризик. Це є ризик і досить немаленький ризик, бо ми відразу платимо кошти, а товар прийде аж через 2, 3, 4, а буває і 2 місяці. Якщо щось важке, як мені акумулятор зійшов більше 2 місяців, я вже став переживати, він взагалі не прийде, але ж прийшов. О, так що це великий ризик, ну, це вам вирішувати, де вам заказувати, кожен все рішає. Ну, все. Всім до побачення, до слідуючих відео.